Обласна організація профспілки представників фізичної культури та спорту підписала меморандум з Харківською міською радою. Перший віце-мер Ігор Терехов відзначив, що цей документ заклав фундамент розвитку спорту у Харкові. Робота в місті ведеться масштабна. Це і реконструкція шкільних стадіонів, і будівництво майданчиків з тренажерами у місцях відпочинку та спортивних майданчиків у дитсадках. Харківський міський голова Геннадій Дольчич Кірнес уділяє огромне внимання розвитку спорту. Причому це спорт як професіонального, так і дитсько-юношеського спорту, так і спорту, яким сегодня любят заниматься все харьковчане. Начиная от строительства велодорожек. Вы знаете, что очень много велодорожек построено в том числе и в этом году. Вы знаете, что мы популяризируем здоровый образ жизни. Для нас это очень важно. Для нас сегодня очень важно, чтобы дети не находились на улицах, чтобы они приходили, занимались в спортивных секциях. В організації профспілки зазначають, що спорт – це один із засобів для самореалізації. І підписання меморандуму сприятиме заохоченню молоді до здорового способу життя. Даний меморандум послужить створенню нових програм, єдиних програм по розвитку і інфраструктури спортивної, і повищенню економічної ефективності, що немаловажно, тобто розширенню міжнародних зв'язків, тому що у союзів спортивних, ви знаєте, вони достатньо сильні во всіх країнах світу, тобто і совместні дії в цьому напрямку, тобто можуть оказати положительне впливання, тобто і динаміку розвитку. Наступним кроком стане запуск інтерактивного порталу для спортсменів, який об'єднає прихильників здорового способу життя не лише у Харкові, а й в усій Україні. Юлія Біла та Сергій Перець, Харківські Ізвєстія.